Це кримінальна справа під номером 1806, яка зберігається в архіві Головного управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Тут зібрані слідчі матеріали колишнього НКДБ щодо звинувачення у державній зраді шести жителів з Баражчини. Серед них жителька села Вищі Луб'янки Ганна Самотіс, дівоче прізвище Галищук. А це постанова на її арешт, видана з Баразьким райвідділом НКДБ 12 травня 1945 року. Жінку звинуватили в тому, що вона, будучи вороже налаштована проти існуючого ладу в СРСР, зрадила батьківщині, вступила в антирадянську організацію українських націоналістів і виконувала роботу зв'язкової. 18 травня Ганні Галищук обрали запобіжний захід – утримання під вартою. Тоді їй виповнилося 17 років. Зараз жінці 96. Маркіз, йдемо давати інтерв'ю. Тому я діти в хазяйству, я бавлю пса і кота. Діти зараз на роботу ходять. Жінка розповідає, її батьки працювали у власному господарстві. Разом з тим були сільськими активістами. Тато займався трохи політикою, був головою читальні, колись була читальня «Просвіти», а мама працювала в Союз України. Вони мене вчили любити українську мову і українську державу. Коли Ганні виповнилося 16 років, вона добровільно вступила в ОУН і стала зв'язковою. Передавала інформацію для повстанців за допомогою записок, які тоді називали «стафетками», розповідає жінка. Таке було папірчику закручене і було заліплене, що ми не мали права подивитися, що там є. Було так, що я не раз йшла і побачила москалів, а я мала їх чи за пазухою, чи де. Я мусила їх знищити, то взяла в писок і їла. А потім така одна наша землячка, найнедалека, і нас бідала всіх. Це протокол допиту однієї із шести заарештованих Ольги Шарко. На запитання слідчого, що ви знаєте про Ганну Галищук, жінка відповіла. Як старша зв'язкова, вона отримувала стафетки, роздавала їх по своїх зв'язках, відносила їх у село Добромирку. Ганна Самотіс каже, Ольга не витримала допитів і видала всіх, хто допомагав упівцям. Прийшли до нас, вступили по двір, інгибісти, і два прийшли до хати. До мене бере собі речі, підеш до школи писати. Я все, вдягнулася, вбралася і пішла. І посадили мене в камеру якусь, чую, що ще лепає. Я кажу, хто-то? Це то ми. А ти звідки? Я з Опрілови, це та ще з якогось села. Я з Луб'янок. А на Помацьку не є ткуніць. Зараз рано, все, їх забрали. Наступного дня дійшла черга і до неї, розповідає жінка. Так було, що били, що й за пальці пхали вовки, так було, що притискали, як хотіли, так робили. Розумієте? І так били, і так ще знущали над нами. І ми вже напросилися, щоб борше судили, бо кажуть, що не будуть нас били. Незважаючи на тортури, не видала нікого зі своїх, каже Ганна Самотіс. Мені присудили 10 років тюрми. Це вирок військового трибуналу НКВД Тернопільської області. Нас забрали в спецлагеря. І Курська область, то вже азіатська частина. Завезли нас в ліси, що ми мали там їздити. Ми там носили номера на плечах. У мене був номер 5443. Нас там було на колоні, привезли 1300. З іншими засудженими працювала на лісоповалі, розповідає Ганна. Мали ми нарізати 22 куби в літі на пайку хліба, розумієте? То ще в літі піввіде, а зима 45, більше 50. Ганна наспівує пісню, яку з дівчатами написали в тюремній камері і присвятили загиблим від рук НКВДистів. Подумай, люба, мамчу, що доні вже нема, своє дитя забрала ненависна тюрма. Жінка показує фото зі своїми братами і сестрами, які теж були учасниками національно-визвольних формувань. Отово один мій той, що загинув, брат. Один прийшов загинув в Криївці, а другий на Калимі загинув. Тому я з тюрми. Ганя Бар'ячка, батьки її були вивезені, а вона була сама з Ровенської області. Сиділа зі мною в Іркутську,
Ми разом різали на лісоповалі з нею. То є Геня Литвин, вона зі мною сиділа, вона дівчина з Суківців, від Волочевського району. Відбувши заслання, у липні 1954 року Ганна Самотіс повернулася в родинне село Вищі Луб'янки. На початку 1992 року жінку реабілітували. Тепер, каже, щодня молиться, щоб дітям та онукам не довелося пережити випробувань, які випали на її долю. Молимося за спокій, щоб не було війни, щоб вже Україна була вільна, щоб наші діти не пропадали. Я тебе прошу, матінко Боже, Ісусе, змилися над нами. Любов Гадомська, Андрій Міц, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.